По 12 в Україні продовжує метр на п'ятому. Далі часом новин. Удар по російській військовій базі біля мису Фіолент у Криму. Там дислокувався дивізіон ракетно-зенітно-ракетних комплексів С-300 С-400. Сталися щонайменше 8 вибухів. Ймовірно, вдалося пошкодити одну станцію радіолокації. Окупанти розмістилися серед дачних кооперативів, і тому уламки безпілотників падали просто на оселі. Чому 59-та мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка зазнала великих втрат у бою? З'ясувати обставини доручив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Розбиратиметься робоча група на чолі з начальником військової служби правопорядку. Про це повідомили в Генеральному штабі. Нещодавно парадомедикиня бригади і захисниця Зовсталі Катерина Поліщук закликала президента Володимира Зеленського усунути від ухвалення військових рішень осіб, цитата, незацікавлених у перемозі. За її словами, командир бригади Шевчук віддає злочинні накази, нехтує життям і здоров'ям бійців. Заяву Катерини Поліщук прокоментував офіцер 59-ї мотопіхотної бригади. Сергій Цехоцький зауважив, що парамедикиня не служила, а співпрацювала як волонтерка. А щоб давати оцінку роботі будь-якого командира, треба мати певну освіту і знання. 40 штурмів відбили наші захисники на Покровському напрямку минулої доби. Як повідомляє Генеральний штаб, ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із позицій поблизу Новоолександрівки, Воздвиженки, Прогресу, Новоселівки, Першої та Яснобродівки. На турецькому напрямку супротивник концентрував свої сили поблизу Нью-Йорка, Північного і Залізного. Там сили оборони відбили 20 атак. На Харківщині бої точилися біля Вовчанська і Глибокого. Наші воїни стримали 9 атак окупантів на Лиманському напрямку поблизу Греківки і Макіївки. Від ворожого вогню потерпала Дніпропетровщина. За даними обласної військової адміністрації, в Нікопольському районі загарбники пошкодили 2 приватних будинки, гараж і заправку. До того ж, ворожі снаряди поцілили в електромережі. Загинув цивільний, одна жінка постраждала через російські удари по Харківській області. Ще один чоловік підірвався на технічному пристрої. Напередодні окупанти цілили по Ізюмському та Куп'янському районах. Горіли 3 господарчих споруди, хвоя і трава в лісі. Керовані авіабомби потрощили дах, вікна та двері двоповерхівки. Шквали і грози прогнозують Львову синоптики. Упродовж дня пориви вітру сягнуть 20 метрів на секунду. Може падати град. Вирувала негода у місті напередодні. Від громовиці спалахнули пожежі. Були відключення світла. Анастасія Ярмоловська на зв'язку зі Львова. Наста, яка погода зараз у місті і чи вже всі львів'яни зі світлом? Так, зараз у Львові вже сонячна погода. Втім, учора увечері почалася сильна гроза. Негода у Львові стала черговим випробуванням для енергетичної системи України. На одній із вулиць закоротило провід через замикання світла. Без світла у цьому районі залишились приватні будинки та двоповерхові забудови. У місті сталися також перепади напруги і ще низка районів тимчасово лишились без електрики. Також відомо, що блискавка влучила і у будинки, у 3 будівлях трапилася пожежа. Гроза вона тривала і вночі, за ніч блискавка тричі влучила у контактну мережу Львівелектротрансу. Зараз на місцях працюють досі енергетики, вони відновлюють живлення. Львів'яни кажуть, що такої грози не бачили давно, вони ділилися кадрами із різних точок міста та області. Втім, і одночасно радіють, що хоч трішки спала невиносима спека. Давайте послухаємо, що кажуть. Страшно трошки було. Я думаю, що кожному було трохи страшно, а з іншого боку було навіть так гарно, якщо дивитися на ті блискавки. Блискавки були чаруючі, але блискавки були також небезпечні. І оті пізніші повідомлення про те, що там щось загорілося, там щось загорілося, там щось не так, воно було незвично, тому що давніше такого не було. Злива така була сильна, там приміло. Я грози трошки боюся. Думала б я вікна, але насправді то так не було. Ну а так то все було нормально.
Загалом через негоду на Львівщині знеструмлено 214 населених пунктів. У Львівській обласній раді просять львів'ян повідомляти Львівобленерго, якщо побачать обірвані електромережі, та просять не підходити до них близько. Деякі трамваї у місті курсуватимуть за зміненим маршрутом, а тим часом синоптики попереджають, що грози та град вони вируматимуть на Львівщині і сьогодні. Власне, на цей момент у мене вся інформація, колеги, передаю слово. Анастасія Ярмоловська була наживо зі Львова. Сьогодні погода в місті вже погожа, напередодні цього не можна було сказати, щонайменше. Перше закрите слухання справи екс-розвідника Романа Червінського перенесли. Про це повідомили адвокати обвинуваченого. Засідання Кіровоградський районний суд не провів, адже не прийшли четверо потерпілих. Уже о 13-й годині відбудеться інше засідання. Кропивницький апеляційний суд розгляне матеріали справи полковника СБУ під грифом «Державна таємниця». Через це медійників та слухачів до зали не пускатимуть. Журналісти «П'ятого» стежитимуть за перебігом подій і коментуватимуть їх на ютуб-каналі нашого телеканалу. Нагадаю, Роману Червінському закидають державну зраду через його дії, мовляв, план операції з вербування російського військового пілота викрала Москва і завдала ракетного удару по військовому аеродрому Канатове. Четверо потерпілих, псевдопотерпілих, відмовились від свого адвоката. Двоє представників потерпілих, які прямо заявили про те, що вони не є потерпілими, але є максимум свідками. Суд переніс, оскільки ані думку потерпілих вона не відомо, ані нових представників потерпілих також невідомі. Розбіжності в американській політиці є неминучими, але вони в жодному разі не мають стати підґрунтям для вбивства. Про це заявив президент США Джо Байден. Лідер Білого Дому звернувся до американців після замаху на екс-президента Дональда Трампа. Додав, що в демократії немає місця насильству. Розбіжності неминучі в американській демократії. Це частина людської природи. Але політика ніколи не повинна бути буквальним полем бою чи полем убивства. Політика має бути ареною для мирних дебатів, для досягнення справедливості, для ухвалення рішень. Ми виступаємо за Америку не екстремізму, люті, а за Америку порядності. Напередодні на передвиборних зборах Дональда Трампа в Пенсильванії на нього скоїли замах. Стріляли з даху сусідньої будівлі за 100 метрів від сцени. Куля пролетіла близько від голови і поранила вухо. Американські спецслужби одразу ліквідували нападника, але він устиг вбити людину, яка була на мітингу на підтримку Трампа. Ще двоє людей поранені, справу розслідує ФБР. А у Білому домі заявили, що це був замах із політичних мотивів. Незадоволені турне Орбана. Міністр закордонних справ ЄС можуть проігнорувати саміт в Угорщині 28-29 серпня. Про це повідомляє видання «Політико» з посиланням на джерела в Євросоюзі. За цими даними, в ЄС можуть організувати власні збори у ті ж самі дати. Раду міністрів закордонних справ скличе голова дипломатії Жозеп Борель. Цей план неофіційно обговорювали, зокрема, з Францією і Німеччиною. В середу його представлять постійним представникам країн. Юридична служба Євросоюзу раніше заявляла, що переговори Орбана з Путіним суперечать договорам ЄС. Велика молитва за перемогу. У День хрещення України Руси Православна Церква України провела всеукраїнське богослужіння в Києво-Печерській лаврі. Право предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. Ані більше розповість кореспондент «П'ятого» Віталій Залевський. Він на зв'язку зі студією. Віталій, з якими думками прийшли віряни і що тобі розповіли? Від самого ранку до Успенського собору почали збиратися віряни, і люди приїхали на богослужіння з різних куточків нашої країни. І от саме Києво-Печерську лавру називають серцем нашої батьківщини, і тут молилися за нашу перемогу, за захисників та захисниць. Адже у багатьох вірян нині рідні захищають нашу країну від російських окупантів. Хочу сказати, що службу очолив предстоятель ПЦУ Епіфаній, і варто також зазначити, що Україна нині відзначає одразу три визначні дати. Це
річницю хрещення України Руси, День державності і День вшанування пам'яті святого князя Київського Володимира. І також від початку Великої війни молитви стали ще сильнішими, про це кажуть віряни. Тож давайте їх послухаємо. Молюся за мир в Україні, за свого сина, який служить, за чоловіка, який загинув. І хочеться, щоб мир настав в нашій країні, щоб наша православна церква України сяяла. Приїхали, зустріла нас тривога. Але ви знаєте, ми настільки всі віримо в силу Божої молитви, що навіть ніхто і не засумнівався, що все буде добре. Тривога закінчилася, ми всі гарно прийшли у лавру. Ви знаєте, з молитвою, з надією в серці, дуже задоволені. Усіх думки, усіх наших парафіян думки дуже позитивні, тут дуже гарна енергетика. Нарешті українська церква святкує великі свята разом із більшістю православних церков світу, і люди мають можливість, справжні віряни української церкви, прийти і слухати богослужіння рідною мовою, там, де вони хочуть, і Успенський храм вернувся в лоно української церкви. Богослужіння тільки-но закінчилося, і до вірян вийшов сам Епіфаній. Зараз теж його спробуємо записати. Сергію, передаю слово тобі. Дякую дуже, Віталій Залевський. З нами був з Києво-Печерської лаври наживо. Україна не підкориться злу та неодмінно переможе. Володимир Зеленський привітав громадян провітав українців з Днем нашої державності. За словами президента, зараз українці борються проти ворога, сутність якого – це руїни і смерть. Тому у нас немає іншого вибору, як відбити ці удари і вижити. Українці, українки, я дякую вам за те, що ви вірні. Вірні собі, нашій меті, нашій державі, нашим цінностям, які обов'язково вистоять, бо вже мають опору в століттях, мають коріння в Київській Русі та продовження в козацькій державі і живу силу сьогодні, силу України, яка робить найбільше і найважливіше за всю свою історію. Це Україна, яка не лише захищається, але єднає багатьох інших для захисту життя, яка гордиться своїми людьми і чий героїзм світ шанує. Це Україна, чий прапор, наші рідні синьо-жовті кольори, раді бачити всюди, де справді цінують сміливість. І наш тризуб, наш величний герб, який ми успадкували від древніх князів, є і на шевронах, і на футболках, і просто в татуюваннях. Це символи, за якими ми впізнаємо своїх, де б не були. І це емоції, які нас єднають, коли ми чуємо, як звучить Україна. І це наші здобутки, які не хтось дав, а ми всі для України принесли. Все це наша держава. Сонячні панелі на світлофори почали встановлювати у Луцьку. Через віялові відключення техніка також вимикається, а на жвавих роздоріжжях це небезпечно. Потрібне регулювання, щоб не трапилося ДТП. За сонячної погоди такі панелі зуміють забезпечити світлофори електрикою, чого не скажеш про зиму. То чи варто витрачатися на такі новації, наші кореспонденти довідалися. Кількість ДТП в Україні через вимкнені світлофори зростає. Нещодавно в Дніпрі через вимкнений пристрій не розминулися дві машини. Тойота врізався у Мерседес і той перекинувся. Через непрацюючий світлофор у Кривому Розі сталася аварія за участі аж трьох транспортних засобів. А наприкінці червня у Львові маршрутка збила 11-річного велосипедиста. Дитина померла в лікарні. Світлофор на перехресті, де сталося ДТП, не працював через відключення електроенергії. Щоб уникнути подібних дорожніх пригод, у Луцьку взялися перелаштувати роботу світлофорів, щоб вони живилися від сонячної енергії. Електромонтер Ігор Риманчук каже, сонячну панель на 500 Вт з обладнанням до неї встановлює вперше. Але розібратися, каже, було нескладно. Якщо хто розуміється в тому, то й не дуже сильно там її тяжко ставити. Ставимо інвектора, акумулятора і вже панель підключаємо до інвектора. І у
воно має так робити. Це вже другий такий світлофор у Луцьку, що працюватиме від енергії сонця і не залежатиме від міської електромережі. Особливо важливо це під час планових та аварійних відключень струму. Часто відключення від електропостачання від обленерго проходять. По декілька годин в день проходять вони так, і зранку, і звечора. Ми просто прогнозували, що він часто відключається, і першочергово тут поставили. Коли поставили сонячну панель, то тоді значить, з одним акумулятором обладнання працює цілий день. І, ну, тобто немає таких збоїв. Водії бідкаються. Під час відключень пересуватися перехрестям важко, особливо в пікові години руху транспорту. Даний час то доцільно. Чому? Тому що вимикається дуже багато світла. І коли їдеш, не працюють світлофори. Для вас це вирішить якимось чином проблему? Я думаю, що так. Будуть працювати світлофори і буде все добре. Пішоходи теж скаржаться на ускладнення руху, коли світлофори вимкнені. Кажуть, перейти дорогу ще той квест, особливо для мам із маленькими дітьми. Місцеві мешканці запевнюють, встановлення резервного живлення саме на цьому місці вкрай потрібне. Коли відключають світло, буває, не працює, тому це доволі так виходить небезпечно. Буває страшно просто. Небезпека є. Посилений рух, діти бігають, то школи рядом дві. Садочки обов'язково. Це перехрестя важливе і дійсно насичене воно, напружене. Це дуже правильно, що так робиться. Це дуже добре, тому що дуже часто переходиш і не знаєш, як переходити. Ну, маякуємо, руку піднімаємо і так переходимо. З новою технологією протягом світлового дня енергія акумулюватиметься і забезпечуватиме роботу пристрою. А вночі у комендантську годину світлофори вимикають. Комунальники очікують, що економія від такої новації становитиме 50%. До цього щомісячно подібний світлофор споживав орієнтовно 1000 кВт-годин електроенергії. Загалом на нове обладнання витратили майже 25 тисяч гривень. Сонячна панель – це біля 6 тисяч, 7 тисяч інвертор коштує, далі ще акумулятор – 9-10 тисяч. Це гелієвий акумулятор на 100 ампер-годин. Вже за рік нове устаткування може себе окупити. До кінця 2024-го в Луцьку планують встановити сонячні панелі на щонайменше десятку перехрест, а в перспективі – на всіх світлофорах міста. Наталія Світлова, Олег Ткачук, Луцьк, 5 канал. Іспанія стала переможницею чемпіонату з футболу Євро-2024. У вирішальному матчі країна здолала Англію з рахунком 2-1. Іспанія вчетверте здобула кубок. Збірна тепер єдина в історії, яка перемагала на Євро 4 рази. В 1964-му, 2008-му, 2012-му і тепер. Також футболісти встановили новий рекорд – забили 15 голів. Українська ж збірна вибула з Євро на етапі групових матчів. Поступилися командам Румунії, Бельгії та Словаччини. Крапка в цьому випуску. Наступне дивіться вже о 13:00.